Алло. Доброго дня, пан Дмитро. Дуже дякую за те, що ви погодились поспілкуватися для телефонного інтерв'ю. Перше запитання. Чи правда, що зараз біля наших кордонів концентрація російських військ така величезна, якої не було вже декілька років? Ні, неправда. Пояснюю, чому. В доповіді Хомчака з посиланням на головне управління розвідки прозвучала цифра 28 батальйонів тактичних груп. Перша ця цифра була озвучена 1 липня 2020 року. Тобто з 20-го року фактично за рік часу чисельність не збільшилася. За даними американської розвідки, наразі на кордоні зосереджено 4 тисячі російських вояків. Якщо брати класифікацію Збройних сил Російської Федерації, це 5 батальйонів тактичних груп. Тобто інформація ГУР Міністерства оборони про те, що очікується додаткове розгортання 25 батальйонів тактичних груп, не підтвердилася. А наразі те, що відбувається, це демонстрація сили, тобто так звана гра м'язів. Йдеться про, скажімо так, неприхований характер передислокації підрозділів і живої сили Російської Федерації з метою створення відповідного настрою всередині українського суспільства, дезінформування українського політичного проводу. Тобто це елемент військово-політичного тиску. Всі місця дислокації російських військ, включно з останніми, про які йдеться, польовий табір Воронежській області, які, до речі, оприлюднили російські так звані розслідувачі. Ці місця відомі з 2015 року. Тобто нічого нового немає і немає жодних підстав для панічних настроїв всередині України. Ще одне запитання. Чи це правда, що під час перемир'я так звані сепаратисти, хоча ми знаємо, що це російська армія зі складу, в тому числі ДНР, ЛНР, отримала переваги під час перемир'я та зайняли ті позиції, які ми були нібито вимушені звільнити під час перемир'я? Ні, неправда, пояснюю. Є пілотні розведення, тобто розведення військ вглиб території, як з боку власне ЗСУ, так і з боку учасників незаконних збройних формувань. Тобто йдеться про синхронні розведення. Причому йдеться про пілотні розведення в трьох ділянках фронту. Це узгоджено з мінськими домовленостями. Цей процес був узгоджений ще за часів Порошенка. Тому казати про те, що ми втратили стратегічні позиції, про це наразі взагалі не йдеться. І пояснюючи, закінчуючи думку щодо передислокації, можливо, накопичення, хотів би зауважити, що станом на 30 листопада 2020 року, за даними Головного управління розвідки Міністерства оборони, особовий склад двох корпусів і в тому числі Збройних сил Російської Федерації на території окупованих районів Луганської та Донецької областей налічував 35,5 тисяч. У доповіді Хомчака з посиланням на ГУР 30 березня 2021 року йдеться про чисельність 28 тисяч, тобто не про яке накопичення, передислокації чи збільшення контингентів вторгнення не йдеться. Що стосується стратегічних позицій, я ще раз підкреслюю, це механізм, узгоджений ще у 2015 році під час підписання так званих Мінських домовленостей 2. Тобто це безпековий, скажімо так, пункт цих домовленостей, розведення, розмінування і відведення важкої бронетехніки. Ще таке запитання. От нещодавно було вбито четверо наших людей, здається, в Шумах, якщо я не плутаю назву. І ми не відповіли, так кажуть військові, так мені телефонувала навіть людина, яка про це розповідала дуже в розпачі, військова людина. І нібито цим деморалізується наш військовий склад, що ми не відповідаємо бойовикам. І навіть наразі, коли йде стягування військ, ми нібито нічим не відповідаємо. Чи так воно і чому ми нікого не вбили? Ну, вибачайте за таке примітивне словосполучення, не помстились за оцих убитих людей. Ну, по ситуації в Шумах, по-перше, там було 20 загиблих учасників незаконних збройних формувань. І лише потім оця прикра подія у вигляді загибелі 4 військовослужбовців Збройних сил України. Тому тут знов-таки викривлена інформація про те, що ЗСУ не проводить відповідно відплатних акцій, чи у них немає військової ініціативи.
Працюють снайперські пари ЗСУ, про це свідчить власне статистика втрат учасників незаконних збройних формувань, де йдеться в тому числі і про втрати внаслідок снайперського вогню. Не відповідає дійсності інформація про заборону роботи безпілотних літальних апаратів. Буквально два тижні тому бойовики 2-го армійського корпусу повідомляли про те, що їхні засоби радіоелектронної боротьби придушили український безпілотник в районі селища Калинова. Тобто це научно підтверджує відвертий характер дезінформації про заборону роботи безпілотних літальних апаратів і розвіддіяльності на лінії розмежування. Ще таке запитання дуже популярне серед людей, які симпатизують колишньому президенту і ненавидять нинішнього. Що робить Верховний Головнокомандувач Володимир Зеленський для обороноздатності? От таке запитання, щоб ви відповіли як експерт. Ви знаєте, ну тут запитання до Володимира Зеленського, це з приводу того, що він має робити і що би мав би робити. Ну, по великому рахунку, ви знаєте, можна єдине констатувати, що, на жаль, провалений був ДОЗ, державне оборонне замовлення, внаслідок непорозуміння між, власне, РНБО і, відповідно, ну, Укроборонпромом. Оце наштовхує на певні думки і, скажімо так, на певні настрої. Що стосується... Це мається на увазі при Зеленському, так? Так, вже при Зеленському. Тобто... А причина вам відома, чому воно було провалене, з чиєї вини? Ну, декілька причин надавають. Тут, власне, мали би розбиратися правоохоронні органи, чому державне оборонне замовлення було фактично заморожене на півроку. По великому рахунку, те, що наразі відбувається, ну, в принципі, це... Ну, тут в двох словах. У великому рахунку ідея співпраці з нашими західними партнерами отримана знов-таки військово-матеріальна допомога на 125 мільйонів доларів від Сполучених Штатів. Є програма співпраці, власне, з блоком НАТО, проведення 15 навчань, в тому числі 3 навчання на території України. Про скорочення військ не йдеться, це відверта дезінформація. Тобто, ну, судити про те, що які заходи проводяться, ну, проводяться певні заходи, бо обороноздатні ЗСУ порядка, ну, 21-го року, вона на порядок вище, ніж обороноздатні ЗСУ 2014-2015 років. Тобто, знов-таки, наганяти паніку всередині своєї країни щодо неготовності ЗСУ в моменті протистояння російським агресорам не варто. А якщо порівнювати не 14-15 з нинішнім роком, а 19-й та 2021-й та нашу обороноздатність? Ну, в залежності від того, по яких критеріях порівнювати. Ну, по великому рахунку, скорочення не відбулося. Скорочення грошового, тобто матеріально-технічного забезпечення не відбулося. Є збільшення, власне, витрат на оборонний бюджет. І з іншого боку, можна казати про те, що, в принципі, сам оборонний бюджет, на жаль, в порівнянні 21 рік, він практично такий же, як і 20 рік. Оце тривожна тенденція, відверта тривожна. Тобто немає додаткового, скажімо, збільшення фінансування Збройних сил України. Незрозуміла стаття в оборонному бюджеті щодо, власне, переоснащення ЗСУ, де направлено там не більше 10% від загальної суми. Хоча, згідно стандартів НАТО, має бути на саме переоснащення направлено від 30 до 40% оборонного бюджету. Оце тривожний сигнал, про це треба варто і говорити. Про те, що, на жаль, ми воюємо технікою, що радянські зразки, сучасних зразків українського ВПК у армії досить обмежена кількість. Фактично не розвивається ракетна програма, яка була започаткована ще до 19-го року. Тобто, але варто сказати, що і до попереднього президента армія не побачила ті самі «Нептуни», «Вільху» і «Грім». Тобто все було, скажімо так, на рівні одиночних заяв. Тобто, тобто одиночних, зразків, одиночних зразків. Тобто, оце тривожна тенденція.
Мало би бути навпаки, але, на жаль, маємо те, що маємо. Йдемо далі. Чи готові ми, це головне запитання взагалі, до того розвитку подій, що росіяни почнуть захоплювати Маріуполь, Херсон і інші наші міста? А це знову дезінформація, яка вкидається в українське суспільство, причому вкидається так званими українськими військовими експертами про те, що власна Російська Федерація наразі планує захопити 6 українських міст. Наскільки мені відомо, поблизу власне Маріупольського напрямку немає концентрації першого армійського корпусу, так званого ДНР, які би свідчили про подібні настрої. По-друге, за 7 рік, за років війни, ну, власне, ЗСУ побудувала, я так думаю, шалену оборону навколо Маріуполя, яка не дозволить, власне, здійсненню цих планів з боку Російської Федерації. Я хотів би на це сподіватися. Що ще? По великому рахунку, в самопроголошених республіках розганяється навпаки ситуація щодо можливого наступу з боку ЗСУ, зокрема з використанням турецьких безпілотних літальних апаратів, тобто так званий карабахський сценарій. Вони до цього серйозно готуються, і про це свідчить передислокація, власне, на окуповані території новітніх зразків російського ВПК, зокрема РЛС, які відповідають, власне, за прикриття місць базування і розгортання техніки і живої сили. Це РЛС «Купол» і РЛС «Каста-2Е1». Це новітні зразки, які були зафіксовані, власне, місією ОБСЄ після наших повідомлень. Чи можна так сказати, чи зрозуміти вас, що про захоплення Маріуполя та Херсона наразі мова не йде і паніку розганяє ворог? Він і не тільки ворог, на жаль, але власне і корисні ідіоти всередині українського медійного товариства, так звані військові експерти, які розповідають про можливість захоплення Херсону. Наразі немає даних, які би свідчили про створення ударних так званих угрупувань вторгнення поблизу адміністративних кордонів з Автономною Республікою Крим і відповідно на Маріупольському напрямку. Тобто ця інформація не відповідає дійсності. Більше того, Збройними силами Російської Федерації наразі виведені так звані дикі ДРГ, тобто ті ДРГ, які працювали без легендування прикриття, тобто так звані добровольці. Що свідчить про те, що Росія, ну скажімо так, сама побоїться можливості ескалації, втягування у збройний конфлікт. Це показовий момент. До речі, показовий момент є те, що українські ЗМІ понесли інформацію про те, що начебто 800 добровольців зайшли з Російської Федерації з посиланням на якихось правозахисників. Ця інформація не відповідає дійсності. На лінію зіткнення наразі виведені власне, вояки регулярних частин Збройних сил Російської Федерації з метою уникнення можливих ексцесів так званого виконавця. Тобто відкриття вогню, щоб, ну, скажімо так, не дати можливість ЗСУ стріляти у відповідь, відплатний вогонь. Не випадково, власне, росіяни і вимагали підписання в Мінській домовленості, заборони на відкриття вогню, тобто ми мали б спочатку узгоджувати вогонь у відповідь з центром спостереження ЦСКК і потім, власне, за наказом з Києва. Якщо українська сторона відмовилася від подібного сценарію, то, відповідно, у відповідь ми стріляємо і стріляємо досить влучно. Чи я вас вірно зрозуміла, що Росія побоюється ескалації так само, як наші пересічні українці? Так, абсолютно точно ви розумієте. Вони зараз у Росії стоїть на першому плані питання добудови Північного потоку 2. Якщо відбудеться військова ескалація, перше, що власне буде запропоновано країнами Заходу, в першу чергу Сполученими Штатами, це посилення економічних санкцій проти Російської Федерації в моменті добудови Північного потоку 2. Відповідно, ми маємо чітко розуміти, як тільки вони добудують Північний потік 2, у них будуть розв'язані руки. Тобто момент перебування Меркель при владі – це от саме критичний момент. Бо правонаступник не буде настільки лояльний до Російської Федерації, як вище згадана фрау. До закінчення будування цього північного потоку нам, ну, типу того, що нічого не загрожує. Нам постійно загрожують, нам загрожують ескалації локального характеру. Наприклад, наразі на, скажімо так, місцях пілотного розведення, це
І, можливо, відкриття КПВВ, це от селище Золоте і поблизу міста Часів, відбувається накопичення окремих підрозділів 2-го армійського корпусу і бронетехніки. На Стаханівсько-Первомайському напрямку це селище, от навколо селища Золоте, там накопичення в районі селища Калинова, Калинова-Борщувата. В районі на Частінському напрямку це селище Весела Гора. Там зафіксована передислокація, накопичення і робота російських РЕП, РЕП-Житель і РЕП-Торн. Тобто це все тривожні фактори, які свідчать про те, що Росія піде на, можливо, піде на локальне загострення ситуації. Тобто свою сталу практику. Провокації поблизу районів відкриття КПВВ з метою недопущення відкриття останніх. Відповідно, звинувачення України в порушенні Мінських домовленостей. Але локальне це те, про що ми всі роки чуємо і що відбувається, але ж це не повномасштабне вторгнення. Не повномасштабне, абсолютно точно. Це йдеться про саме локальне загострення. Тобто інтенсивність обстрілів збільшується, працюють снайперські пари, працює артилерія калібром більше 120 міліметрів. А якщо нарешті добудується Північний потік, то що, можемо чекати навіть повномасштабного вторгнення? Я не виключаю сценарія загострення ситуації. По великому рахунку Росії будуть розв'язані руки в моменті, скажімо, політичного тиску на країну газового шантажу. Вибачте, пан Дмитро, стало погано чути. Ще раз повторіть останню фразу. Я не виключаю можливого сценарія загострення після добудови Північного потоку 2, бо тоді у Росії будуть розв'язані руки в моменті газового шантажу країн Європи, тобто політичного фактично тиску на прийняття тих чи інших рішень, в тому числі щодо посилення чи то послаблення економічних санкцій. Останнє запитання так само дуже-дуже важливе. Чи могли б ви порівняти наше ЗСУ за Муженка та наше ЗСУ за Хомчака? Адже ці дві особи, до яких я ставлюсь з повагою, до одного більше, до одного менше, але це не має значення, викликають дуже різні відгуки про себе мають і різні оцінки. Яка ваша оцінка? Чи за Хомчака ми наближаємося до стандартів НАТО чи віддаляємось? Ми не наблизилися не за Муженка, не за Хомчака до стандартів НАТО. Загальна кількість стандартів НАТО 2000. Україна наразі виконала їх трохи більше 19%. Тобто казати про те, що ми за період з 2008 року, коли стояло питання надання ПДЧ України, якимось чином наблизилися до стандартів НАТО, ні, не можна. Тобто це знов таки, скажімо, елемент політичних маніпуляцій, що для попередніх президентів ми наближались, за цього президента ми стоїмо на місці. Приблизно така сама кількість виконання стандартів НАТО, як за Порошенка, так відповідно. 19%? Я не ослухалась. Так, 19% лише виконано, але є тривожним фактом той момент, що власне з 19-го року не призначений глава української місії при НАТО. Тобто за часів Зеленського це зроблено не було. Тобто людина, яка би мала відповідати за комунікацію з НАТО, досі не призначений. Оце є тривожний сигнал. Плюс тривожним сигналом є, в принципі, те, що питання НАТО, ну скажімо так, залежить від певних політичних настроїв. То Зеленський його виносить, готовий виносити на загальний референдум, то відповідно, коли стоїть питання, можливо, військове втручання РФ, він говорить про безальтернативний вступ НАТО. У нас записано в Конституції євроатлантичний шлях нашої країни. Все, будь ласка, виконуйте Конституцію. Зрозуміло. Тобто, якщо нам порівнювати Хомчака з Муженком, то між ними немає різниці, чи я вас вірно розумію, чи ні? По великому рахунку так. Ми не наблизилися. Якщо ви хотіли почути, з ким ми наблизилися до стандартів НАТО, не з ким ми не наблизилися. Ми так само далеко від них. А від кого це залежить? Мабуть, не лише від... Від президента. Угу. Виключно від президента. Це політична воля однієї людини. В Польщі рівень підтримки НАТО на момент отримання ПДЧ був на рівні 67%. Менше з тим була прийнята політична воля, політичне рішення, я перепрошую, Польща є членом НАТО.
В Македонії стандарти НАТО виконані на 1%, тобто взагалі мізерні. Але була політична воля президента країни, і країна є членом НАТО. Тому всі розмови про те, що щось залежить від власне головнокомандувача ЗСУ в той час, як відсутня воля верховного головнокомандувача, це, ну, видавати бажане за дійсне. Тоді ще одне останнє запитання, давайте, якщо вас вірно розумію. Чи ми можемо вступити до НАТО, ви вважаєте, знаходячись ось в цьому конфлікті з Росією, яким, мабуть, буде стільки, скільки в Росії буде така войовнича адміністрація та такий президент? Чи ми в цьому стані наразі здатні стати членом, повноцінним членом НАТО? Буде залежати від, власне, позиції наших західних партнерів. Але в першу чергу України. ПДЧ, надання ПДЧ в 2008 році було заблоковано Францією і Німеччиною. Відповідно, у мене велике запитання, що якщо наразі стане питання щодо отримання ПДЧ, ці країни будуть готові бачити нас в лавах, власне, серед членів НАТО. Але йдеться і про те, що наразі не реформована не тільки військова компонента, тобто досі не прийнятий не закон про СБУ в новій редакції, що є одним з умов вступу НАТО, не проведена ні політична, ні економічна невідповідна реформа силових структур. Це гальмує, власне, вступ України в Північно-Атлантичний блок, що відповідно наводить на думку, що ці процеси штучно блокуються політичним керівництвом. Чи я вірно розумію, що оце наближення, якщо казати про реформи, реформа СБУ, наприклад, то це наближення, воно не лише нам потрібне для того, щоб стати повноцінним членом НАТО, але й воно потрібне для того, щоб ми реформувалися як європейська країна, адже це реформа на благо загалом нашій державі. Ну так, в першу чергу обороноздатність нашої держави. Наразі СБУ налічує а в своїх лавах кількість співробітників більше, ніж ці спецслужби Європи. Натомість ефективність роботи спецслужби, вона критично мізерна. Ми раз по разу бачимо корупційні скандали всередині самої служби. І відповідно, ну скажімо так, дії спецслужби, які говорять про низьку кваліфікацію її співробітників. Все це підриває довіру українського суспільства до одного з основних, однієї з основних інституцій української держави, станового фактично хребта української держави, Служби безпеки України. Тому питання реформування – це нагальне питання, необхідне питання. Це першочергове питання навіть в умовах війни. І ще останнє запитання. Чи вірите ви в перемогу України в війні з таким потужним агресором, як Росія? Звичайно. Більше того, і докладає максимум зусиль, щоб, власне, наблизити час цієї перемоги. Дуже вам дякую. Бувайте здорові. Дякую вам.